Ми повертаємось до новин. Минуле, сьогодення та майбутнє націоналістичного руху в Україні. Це тема круглого столу, який відбувся у Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери. Учасниками засідання, яке приурочило 88-й річниці з часу утворення ОУН, стали представники націоналістичних організацій, які входять в обласне громадсько-політичне об'єднання «Національний вибір». Дискутували і на теми суспільних проблем сьогодення, як от неправочинне, на думку учасників розмови, підвищення цін на пасажирські перевезення. Проте найбільше уваги все ж було приділено питанням політичним, зокрема єднанню націоналістичних організацій у боротьбі за перемогу і майбутнє української держави. Йдеться до зближення, в першу чергу, двох гілок ОУН, йдуть тісні переговори, йде те, що ще раніше і близько не відбувалося. Відрадно те, що наші провідники, як одного крила, так і іншого, знаходять спільні теми, знаходять спільне порозуміння, знаходять об'єднавчі процеси, до яких, хочеться вірити, залучаться і інші представники як націоналістичних, так і громадсько-політичних організацій і демократичного плану.